Радикала Сергія Стерненка викликали до СБУ для вручення підозри в навмисному вбивстві. Про це розповів сам Стерненко на своїй сторінці у Фейсбуці. Він опублікував відповідну повістку, згідно з якою вівторок його викликають як свідка до головного слідчого управління СБУ для вручення письмового повідомлення про підозру. Також Стерненко зазначив, що він вже направив відповідь слідчим, який написав, що не може з'явитися з об'єктивних причин. Виклик отриманий за 2 дні до дати, на яку його викликають, а в КПК вказано, що має бути мінімум 3 дні. А за такий термін він не встигне підготуватися до вручення підозри і залучити захисників. Нагадаємо, 15 травня стало відомо, що 2 чоловікам, які у 2018 році напали на Стерненка, оголосили підозру. Їхні дії кваліфікували як хуліганство, вчинене із застосуванням зброї. У 2018 році на Стерненка було скоєно відразу 3 замахи. Під час 3-го загинув нападник. Поліція розслідує загибель нападника як умисне вбивство. Стерненка стверджує, що захищався.